Христос Воскрес, дорогі брати і сестри! Христос Воскрес, дорогий отець Володимире, вітаю тебе! Христос Воскрес! Усіх вас вітаю з цим світлим Христовим Воскресінням, цим світлим святом. Так, воістину Воскрес Христос Спаситель, і ми продовжуємо вивчення Євангелія, тож давайте почнемо читати його. Одного разу Петро, уставши, побіг до гробниці і, нахилившись, бачить самі тільки пелени, що лежали, і пішов до себе, дивуючись тому, що сталося. І ось двоє з них йшли того ж дня в село, що було стадій за 60 від Єрусалима, і звалося Еммаус. І вони розмовляли між собою про все те, що сталося. І було, коли вони розмовляли і міркували між собою, сам Ісус, наблизившись, пішов із ними. Але очі їхні було стримано, щоб не впізнати його. Він же сказав до них: «Що за речі такі, про які ви, йдучи, сперечаєтесь між собою, і чим ви засмучені?» І один з них, на ім'я Клеопа, сказав до нього у відповідь: «Ти, мабуть, єдиний із тих, що прийшли до Єрусалима, хто не знає, що сталося в ньому цими днями». І сказав їм, що саме. Отче, а чому воскреслий Ісус поводить себе так дивно? Тобто, чому він розпитує учнів про, здавалося б, побутові речі? Яке мало для нього значення знати, що саме думали учні про те, що сталося з ним? І чи має тоді значення для Христа, що саме ми, сучасні люди, думаємо про розп'яття і воскресіння? Ну, якщо говорити про апостолів, то я думаю, що тут була така терапія. Ми розуміємо, що у апостолів був в голові повний сумбур. Все, що вони там вибудовували 3,5 роки, будучи поруч зі своїм вчителем, все своє світобачення, воно в одну ніч, коли Христа схопили і потім розіп'яли, воно все рухнуло. Тобто був такий крах. І ти знаєш, от якраз оцей момент, коли Христос ішов і їх розпитував, і послідовність цих подій, і що до чого, це якраз от як до психолога приходить людина з проблемами, і психолог вже не стільки говорить, скільки дає, по-перше, виговоритись, а потім такими питаннями, які наводящими питаннями, так, він дає людині зробити самоаналіз і прийде до певного висновку. І от якраз от ці апостоли спантеличені цими питаннями, спантеличені подіями, якраз завдяки питанням Христа і відповідаючи на них, вони проговорили ту ситуацію, яка сталася. І Христос далі якби їх уже підводив до правильного висновку. Але знову ж таки, він не повчав зразу ж, так? Але дав їм якби проговорити і зрозуміти, що відбувається. Проговорити цю проблему, ту ситуацію, яка їх бентежила. От якраз мені здається, що тут саме от такий був посил Христа. Допомогти їм розібратися в тому клубку, в якому вони просто заплутались. Тобто для нас це не потрібно, ми не А, повинні. от, да, бачите, в тебе друга частина питання з приводу того, що, як, чи Господу важливо. Звичайно, Господу важливо, щоб ми правильно, як знову ж таки, знаєш, Господу, чи йому потрібно, чи не потрібно. Для нас важливо, щоб ми правильно розуміли. І Господь переживає, тобто йому, якби, він не потребує щоб ми правильно його розуміли. Але це ми потребуємо, він за це переживає. І, звичайно, для нашого спасіння Господь якби переживає за наше спасіння. І через це вже можна дійсно так з натяжкою сказати, що він переживає, чи правильно ми віруємо, чи не стаємо ми заручниками якихось примарних уявлень про Бога, або заручниками якихось, вже знаєш, ідолоподібного розуміння Бога. Тому що ми люди земні, і, звичайно, нам дуже постійно спокушає пояснити Бога в простіших поняттях. Ну так, Господь, так як ми він собі для нашого по-людському розуміння розуміємо. недосяжний, а людина постійно хоче його пояснити. І таким чином, кожен раз спрощуючи Бога або підлаштовуючи під себе заповіді Божі, ми викривляємо те, що він насправді хотів до нас донести.
Так, давай далі рухатись. Вони ж сказали йому, що було з Ісусом Назореєм, який був муж-пророк, сильний ділом і словом перед Богом і всім народом, як видали його первосвященники і старішини, і начальники наші для засудження на смерть і розіп'яли його. А ми сподівалися, що він є той, хто має визволити Ізраїля. До того ж всього вже третій день сьогодні, як усе це сталося. Та ще й деякі жінки з наших здивували нас. Вони, побувавши вранці біля гробниці і не знайшовши тіла його, прийшли, кажучи, що і явлення ангелів бачили, які говорять, що він живий. І пішли деякі з наших до гробниці і знайшли так, як і жінки сказали, самого ж його не побачили. І він сказав до них: «О, нерозумні і мляві серцем, щоб вірувати всьому тому, про що сказали пророки. Чи не так же належало постраждати Христу і увійти в славу свою?» І почавши від Моїсея та від усіх пророків, пояснював їм сказане про нього в усіх писаннях. І наблизилися вони до того села, куди йшли, і він показував, що хоче йти далі. Отже, ну певно ж, Ісус пояснював все учням так само в тій же манері, як і за життя, коли був з ними поряд. Чи навіть зі слів його не могли вони зрозуміти, що перед ними той самий Ісус? Ти розумієш, повчання Христа, от саме оці 3,5 роки його суспільного служіння і проповіді, вони були дуже часто його слова виражені, його, ну, якби істини, які він хотів донести до людей, були виражені в притчах. Це раз. Друге, те, що так, Господь їм пояснював, але, так би мовити, воно було розтягнуте в часі. А от момент, коли Христос переповів всі пророцтва свої по дорозі, от як вони подорожували в Емаус, Лука і Клеопа, так, якраз це, знаєш, така згусток інформації, тобто такі витримки з його вчення, стислі. От якби де ти зразу бачиш всю конструкцію тих пророцтв. І що відбувалося? Те, що збулося саме в особі Ісуса Христа. На ньому виповнилися ці пророцтва. Тобто щось вони частково чули в один момент, потім інші пророцтва вони чули в другий момент. Якісь пророцтва, можливо, Христос не проговорював, а якби вже в Євангелії вони зафіксовані. А чи говорив він їм про ці пророцтва Христос своїм учням? Чи вони їх пам'ятали? Якби одне діло, коли це фарисеї знали досконало Святе Письмо. Так? І вони знали і все рівно не побачили ці пророцтва. Ну, цих пророцтв не розгледіли через заскорузлість свого серця. А учні Христові це були рибалки. Вони не мали такої, так би мовити, богослівської освіти. І через це деяких пророцтв вони могли і не знати або забути. Ну, тому що вони не живуть цим, якби Святим Письмом постійно, а не жили. От настільки, знаєш, як от людина, як священик, так? Який постійно кожен день з ним зіштовхується, вивчає його, повторює, і ці цитати в тебе на слуху. А у людини мирської, яка там, наприклад, там бухгалтер чи ще щось, так, є люди, які там читають щодня Святе Письмо, але все одно не настільки на слуху це священне писання. Те ж саме відбувалося з апостолами. Щось вони знали, щось призабули. Господь про щось говорив, про щось ні, а щось може у них теж в пам'яті почули та й забули. А отут, якби він уже структурно отак все зібрав докупи і показав, що Святе Письмо повністю підтверджувало месіанство самого Ісуса Христа. І затримували його, кажучи: «Зостанься з нами, бо вже надвечір і день кінчається». І він увійшов, щоб зостатися з ними. І було, коли він возліг із ними, то, взявши хліб, благословив і, переломивши, подавав їм. Тоді відкрилися в них очі, і вони впізнали його, і він невидимим став для них. І вони сказали один до одного: «Чи серце наше не палало в нас, як він говорив нам на дорозі, і як пояснював нам Писання?» І вставши в той же час, повернулись до Єрусалима і знайшли зібраних 11 і тих, що були з ними, які говорили: «Воістину воскрес Господь і явився Симонові». А вони розповіли, що було в дорозі, і як вони впізнали його в преломленні хліба.
Чи означає це, отець Володимир, що Христос одномоментно являвся декільком? І чи можемо ми очікувати, що в сучасному світі Христос також може комусь являтися? Чи сьогодні це все ж таки нереально? І якщо так, то чому, як ти вважаєш? Скажімо так, Христос, ну, з Євангелія не випливає те, що Господь одночасно в одну і ту саму годину, чи хвилину, чи навіть секунду, чи от секунду являвся учням. Те, що вони поки прийшли, Христос явився тим, хто був іншим учням, які залишились в Єрусалимі, свідчить про те, що тіло Христове набуло і людськість в Христі набула інших властивостей. Те, що він був невпізнаний і жонами мироносицями, і Марії Магдалини, і тими ж самими учнями Лукою і Клеопою, які йшли, говорить про те, що тіло, скоріше всього, чи змінилося, чи їхні очі якби не могли розпізнати, чи це спеціально стримувалось. Але те, що він проходив через зачинені двері, тобто через стіни, так? Те, що от, він являвся в різних місцях, говорить про те, що дійсно тіло набуло інших властивостей. Тобто воно було вже обожнене і стало з нелюдськими вже властивостями. І дійсно Христос, як і от, наприклад, про ангелів говорять, що для них, в принципі, в нашому, так як вони істоти духовної природи, для них в матеріальному світі вони можуть переміщуватися в одну мить повністю, з одного кінця там нашого Всесвіту в інший. Тобто це різні площини буття. Матеріальний і духовний світ. Те ж саме, якщо тіло стало вже обожненим, тіло Христа, його чоловічество, то, звичайно, воно теж набуло, скоріше, таких самих властивостей. Тобто він міг дійсно переміщатися миттєво в різні кінці нашої планети і бути дійсно. Тут поговорив з Лукою Клеопом, Клеопою став невидимим і перенісся в той же час в Єрусалим. А чому ми щодо зараз, того, чи да, Христа... чому не зараз? Бачимо такі, ти знаєш, я не можу випадки. Пояснити. Ми знаємо явлення святих, а чому Христос не являється? Я зараз не згадаю, чи, ну, в цю хвилину, чи було явлення Христа комусь. А було явлення Христа апостолу Павлу. Так, в наш час, ну, якби, допустимо, 20-21 століття, ми не чи пам'ятаємо, можливо, ми недостойні? Я не знаю. Або, можливо, Господь вважає, що в цьому немає потреби. Але він спілкується через нас, якби через своїх посланців. Як, напевно, в Старому Завіті він спілкувався з богообраним народом через пророків, через ангелів, то потім явився в тілі і проповідував на землі, то в подальшому, після Вознесіння, знову ж таки, він знову сповіщає свою волю, або діє, знову ж таки, через свою Пречисту Матір, чи через святих, чи тих же ангелів. Тобто, знов, не напряму, а через посланців. Чому? Ну, я не знаю, я не можу це пояснити. Його воля. Напевно, ми недостойні. Це тайна. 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 Дякую, отець Володимире, за тлумачення, за обговорення, і на сьогодні вже будемо прощатися. Христос воскрес! Воістину воскрес! Хай Дякуємо, Господь друзі. Благословляє, оберігає. До побачення, до зустрічі!